Близько 400 курсантів університету повітряних сил отримали дипломи у Харкові. Урочистості відбулися на центральній площі міста. Були й романтичні моменти. Одразу троє випускників зробили пропозицію своїм коханим. Наміри освідчитися хлопці тримали в таємниці. Вже за місяць колишні курсанти роз'їдуться по військових частинах. На випускному побувала і Оксана Нечепаренко. Отримав диплом про закінчення вишу та зробив пропозицію коханій зенітник Богдан. До освідчення готувався заздалегідь. Обручку? Так, два тижні я їздив, вибирав. Я дізнався її розмір, вона мені сама казала, я до неї приходив на роботу, узнав, на блокнотик собі записав, і на чорний день лежала. Якраз мій розмір дуже гарний. Разом із коханим Наталя вже 4 роки, а вже за місяць разом із нареченим поїде до першого місця його служби. Дуже схвильовані ми були, навіть руки тряслися, тому не знали, що робити. І спасибі тобі за це свято, дуже приємно. Разом із Богданом освідчитися коханим під час церемонії вручення дипломів наважилися ще двоє випускників вишу. Перший внесок на святкування весіль по 10 тисяч гривень отримали від міністра оборони. Диплом Харківського національного університету повітряних сил отримали близько 400 курсантів. Пане полковник, лейтенант Кукса за наказом прибув. Шестеро випускників закінчили виш з відзнакою. Випустили фахівців за високотехнологічними фахом. Це насамперед фахівці з авіоніки, з експлуатації, ремонту і застосування авіаційного озброєння, авіаційного обладнання, літальних апаратів та вертольотів. Фахівців з експлуатації системи управління, автоматизована система управління, телекомунікаційних систем, кібернетичної безпеки, радіотехнічного забезпечення та фахівців зенітних ракетних військ. Ці хлопці, які взяли на себе відповідальність в непростий час для України, що головним завданням для них є служба в Збройних силах. Дехто з них навіть вже встиг побувати на фронті, повоювати. Попереду у випускників місяць відпустки. Після цього всі вони підуть служити за фахом. Тим часом в університеті вже чекають на новачків. Кажуть, цього року набір збільшено. Найбільший попит серед абітурієнтів мають спеціальності льотного факультету. Оксана Нечепаренко, В'ячеслав Кузьменко, Харків, 5 канал.